Всім привіт! Ви на каналі Чаєвод.ua. Як і обіцяв, приготував для вас огляд доволі прикольного танчика, і саме в цьому відео детально розберемо французьку колекційну стежку 9 рівня AMX 30. Отже, шановні, якщо ви шукаєте на чому покатати, при цьому вам цікавий геймплей максимально схожий на геймплей Леопарда або Центуря, то AMX 30 це саме та стежка, яка вам потрібна. Особисто на мою думку, цей танчик далеко не імба, проте це доволі фановий танк. І по геймплею він, як я вже сказав, максимально схожий на Леопарда або Центуря. Тому якщо вам подобається катати на СТ-шках такого типу, гадаю, AMX-30 вам також сподобається. Отже, ще раз скажу, AMX-30 це колекційний танк, і він не фармить срібло як прем. Проте це саме про той танк, який може вам надати фановість від гри. Якщо ви, звісно, полюбляєте геймплей на СТ-шках. Цю СТ-шку ви можете купити в розділі Магазин, далі обираємо вкладку Техніка, далі обираємо розділ Колекційна техніка, і тут в вкладці Франція ви зможете її знайти. Також тут можна знайти і купити MX-30B. Проте він має всі ті ж самі характеристики, як MX-30, і на своєму рівні він вже почувається менш комфортно. Саме тому я раджу вам звернути увагу на СТ-шку AMX-30. На 9 рівні вона почувається доволі комфортно. До речі, ще один момент. Купити дану СТ-шку ви зможете, якщо у вас досліджений хоча б 1/10 рівень Франції. Отже, стосовно MX-30, давайте детально розберемо, що це за СТ-шка, які вона має сильні та слабкі сторони. Також покажу вам, як її налаштувати для комфортної гри, а після подивимось геймплей, на що спроможний MX-30. І тоді, гадаю, ви точно зможете зрозуміти, чи вартий вашої уваги цей апарат. А вас, шановні, як завжди, попрошу підтримати канал з українським контентом, ставте лайк під відео, пишіть коментарі, що ви думаєте стосовно MX-30. А також наголошую, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео про гру World of Tanks. Ну а ми йдемо далі. І так, розпочнемо з найголовнішого. Це в нас обладнання. І тут я раджу вам ставити дві комплектації на цю СТ-шку, так як вона може і непогано подимажити при певних умовах, а також на деяких картах за відсутності ЛТ-шок AMX-30 може доволі непогано пересвічувати ворожі СТ-шки. Звісно, за рахунок своєї універсальності. Наглядний приклад буде далі. Покажу вам відео, де я зіграю на цих двох комплектаціях. І так, перша комплектація буде саме про урон. Тут ставимо трофейну вентиляцію, далі трофейний досилач та трофейний стабілізатор. Це така універсальна збірка для найліпшого комфорту гри. Друга комплектація буде для максимального пересвіту ворогів. Тут ставимо наступне: трофейну вентиляцію, далі ставимо копи та трофейний досилач. Це саме ті дві комплектації, які дадуть вам змогу, в залежності від того, які умови рандом вам надасть, я маю на увазі сетапи тім та самі мапи, обрати потрібну комплектацію і зіграти для максимального результату. Так, ну що, з цим розібрались, тепер давайте покажу польову модернізацію. І тут я раджу вам обрати наступні слоти. Перший слот обираємо на зменшення штрафу від критування. Другий слот беремо на покращення стабілізації. В принципі, гармата тут і так більш-менш точна. А от стабілізації інколи не вистачає. Тому раджу обрати саме стабу. Наступний слот обираємо на покращення маскування. І останній слот беремо на точність гармати. Таким чином ви покращуєте всі сильні сторони цієї стежки. Ну що ж, це розібрали, тепер розберемо момент стосовно прокачки екіпажу. Тут я раджу прокачати першочергово ось такі навички. А саме братерство, обов'язково качайте маскування, навички покращення огляду, стабілізації, швидкості зведення. Також обов'язково прокачайте заряджаючому навичку на покращення швидкості польоту снарядів. Так як з комулями тут трішки біда. Далі поясню, чому саме так. Ну що ж, стосовно снарядів. Тут на перший погляд ситуація не дуже. Проте, граючи в рандомі, навіть з такими характеристиками, AMX-30 доволі непогано наносить урон. Отже, маємо стандартні підколи, 390 альфи з пострілу, 248 мм пробиття.
та 1100 метрів на секунду швидкість польоту. Щодо цих підколів, маємо далеко не найкраще пробиття та швидкість польоту. До прикладу, у Лео на 9 рівні пробиття стандартних підколів 278 мм. І начебто це колосальна різниця. Проте, якось я граючи на MX30, навіть з пробиттям 248 мм почуваю себе більш-менш комфортно. Далі маємо голдові комулі, також 390 альфи з пострілу, 300 мм пробиття та доволі погану швидкість польоту в 800 метрів на секунду. Ось саме тому я вам радив прокачати навичку заряджаючому на швидкість польоту снарядів, щоб хоч трішки покращити комфорт стрільби на середній та дальній дистанції. Щодо пробиття в 300 мм комулем. Так, згоден, це далеко не найкращий показник, проте, знову ж таки, я навіть на таких комулях особливо не відчуваю якогось серйозного дискомфорту при стрільбі. Розумію, що на комулях з пробиттям 330-340 мм набагато легше шити важкоброньовану техніку. Проте є багато танків, які мають приблизно такі ж показники пробиття комулем і вважаються доволі непоганими танками. Ну ось, до прикладу, той же КПЗ 50 тонн має комулі з пробиттям в 310 мм. Проте ця СТ-шка вважається однією з найкращих на своєму рівні. Якось так. Ну що ж, тепер щодо бронювання MX30. Я вам скажу так, тут все доволі спірно. Як ви бачите, візуально тут броня дуже слабка, як в корпусі, так і в башті. Проте за рахунок того, що тут броня розташована при добрих кутах, цей танчик все ж таки інколи може пробачати деякі помилки і ловити рикошети. Але одразу скажу, не варто цим зловживати і намагатись грати від позиційки, до прикладу, як це може зробити Центуріон. Тут є багато вразливих зон, куди вас будуть шити без проблем. Тому намагайтесь уникати якихось позиційних перестрілок, тут геймплей буде більше схожий на геймплей Леопарда. Ну а тепер давайте коротенько покажу всі загальні характеристики MX30 з такими налаштуваннями, як у мене. І тут, як ви можете побачити, сильні сторони цієї стежки – це в деякій мірі гармата, гарна мобільність, маскування та огляд. Саме тому, граючи на MX30 для максимально ефективної гри, вам треба враховувати ці сильні сторони. Шановні, а тепер пропоную вашій увазі відео геймплею MX30. Давайте подивимось, як грається дана СТ-шка і на що вона спроможна в рандомі. Перший бій я граю на лайк під відео і приємного вам перегляду. А вже наступний бій подивимось, як цей танк грається на копах.
J'ai besoin de votre aide. І як ви вже можете побачити, на копах цей танчик доволі легко може пересвічувати ворожі танки. Проте в такому випадку все вже буде залежати від вашої команди. Ну що ж, подивилися, де MX-30 грається на цих двох комплектаціях і на що він спроможний в правильних руках. Далі не бачу сенсу затримувати ваш час і показувати, як ці кіберспортсмени будуть стояти. Сподіваюсь, дане відео допоможе вам зрозуміти, на що спроможна ця СТ-шка. Дякую вам за перегляд даного відео і до зустрічі в нових відео у нас на каналі.